віки українські традиції оживають. В селі Бурсуки Балтської громади в старовинній етносвітлиці місцеві вправні господині випікали справжній весільний коровай. Розповідають, здавна коровай вважали не лише смачною здобою, але й символом єднання двох людей та народження нової сім'ї. Та це й не дивно, бо українці ще за язичницьких часів надавали великого значення хлібу та навіть порівнювали круглу хлібину з найвеличнішим світилом, що дає тепло, світло і життя. Тож з натхненням та любов'ю бурсуківські панянки приступили і до весільного обряду випікання короваю за особливим давнім рецептом, що передавався з роду в рід від матерів до доньок. Зараз ми знаходимося біля мальовничої етнохатини у селі Бурсуки. Господині цього села вирішили відтворити справжній весільний коровай за старовинними рецептами. Ми запрошуємо поринути вас у це дійсно магічне та неймовірне місце та відчути цю неймовірну атмосферу давнього українського обряду. Ходімо, глянемо. З випіканням весільного короваю пов'язувалося безліч повір'їв, так прикмет. Так, він є обов'язковий при першому шлюбі. Коровай випікали у обох молодих. Коровайницями могли бути тільки заміжні та щасливі жінки. Ніколи не запрошували пекти коровай, якщо ти розведена, або вдова, або не в першому шлюбі, яка не може мати дітей. Це велика честь для жінки в селі. Це означає, що її суспільство визнало тебе як жінку, як достатню жінку, як берегиню домашнього вогнища. Увесь процес випікання весільного короваю супроводжувався обрядовими піснями. На корова йдемо, ми на собою несемо. Ще й рожевії квіти, щоб любилися діти, щоб любилися діти. Несемо меду горнець, несемо кушу яєць. Ще й рожевії квіти, щоб любилися діти, щоб любилися діти. Несемо груду масла, щоб коровай нам дався, ще й рожевії квіти, щоб любилися діти, щоб любилися діти. Доброго дня цьому дому, старому і малому, і Богові святому. Щастя, здоров'я вам і вашій родині, і вашим дітям. Дякую вам, свошки мої дорогенькі. Запрошую, проходьте до мене сюди, проходьте. А я принесла муку біленьку, на щастя, на долю гарненьку. Дякую. А я принесла грудочку масла, щоб дітям доля вдалася. Дякую. А я прийшла не з порожніми руками, принесла яйці, щоб наш коровай вдався. Дякую. А я принесла горня меду. Поки несла, облизала і ззаду, і спереду. Дякую, свашко, дякую. А ось зараз, дорогі мої свашки, я вдаю вам миску і водичку, і рушник, щоб ви помили руки. І будемо братися до короваю. А зараз я хочу назначити, хто буде мені місити коровай. Це моя сваха Настя і моя сваха Шура. А зараз я хочу перев'язати вас рушниками, щоб моїх дітей була міцна доля і щаслива. Рушником в'язали двох коровайниць, або чотирьох, або сім. І це все потім весь цей час вони місили і все робили разом. І місили, і мили руки, і оздоблювали коровай. А щоб нам гарно наш коровай замісити, розчинити, нам потрібно благословити. Благословіть нас, мамо. Бог благословить. Благословіть нас, мамо.
Бог благословить. Благословить нас, мамо. Бог благословить. Благослови, Боже, і отець, і мати своє. Беремо чистої водиці, щоб замісити гарний коровай нашій сестриці. Сиплю муку біленьку, щоб доля була ясненька. Додаємо меду, щоб спільне життя було солоденьке. Дай Боже, вже час коровай місити. Хай Бог благословить. Благослови, Боже. І отець, і мати своєму дитяті коровай місити. Як гарно мої свашки ви коровай вимісили, замісили. То вже й час виробляти. Да. Благослови, Господи, коровай нам виробляти. Благослови, Боже, і отець, і мати своє. Дорогі свашки, запрошую вас коровай виробляти. Одна буде робити листочки, друга – шишки, щоб моїм дітям молодим було щастя, здоров'я та весь вік кохання. Запрошую. Так робили колись наші батьки, діди і прадіди. І ми так будемо робити. Зібралися жіночки, сліплясь на квіточки. Поки тісто місимо, нам чоло запотіло. Ви на нас погляньте, на горілочки дайте. Дорогі мої свашки, та ще зарано горілочки. Ось подивіться, ось наших коровайниць ще руки в тісті. А я кладу в коровай гроші срібні, щоб були наші діти не бідні. А я в коровай кладу мідні гроші, щоб молоді були пригожі. Щоб коровай був смачний, запашний та гарний, потрібно його пекти з душею. У ньому повинно бути за нашим звичаєм і молоко, і масло, і яйця, і мед. Коли виробляється коровай, відчувається магія. Магія, яку
Хочеться віддати закоханій молодій парі, щоб вони були щасливими, достатніми, щоб вони жили у мирі, любові і злагоді. За українським звичаєм, у кого в хаті потрібно виробляти коровай? За звичаєм, у нашому селі випікали коровай як у молодого, так і в молодої. Коровай у нашому селі пекли в переддень весілля, тобто це був жіночий день, субота. І з цим короваєм молодих споряджали у церкву у неділю, щоб батюшка благословив молодят на подружнє сімейне життя. Що ще разом з короваєм ви випікаєте? Разом із короваєм на весілля молодих ми випікаємо проводник, який ставимо перед проводник, потім коровай, а потім хуски. Наші молоді, це в нас молода, а це в нас молодий. Дивіться, як вони один одного притулилися, люблять один одного. Це ми зараз зробили проводник. Колись коровай не можна сажати в порожню піч. Для того робиться проводник. Сажається зразу проводник, потім коровай, тоді наші гуси. Молоді з молодою. Цей проводник вішається потім в день весілля над молодими, над головами. Наша піч регоче, коровай охоче, а челюсті усміхаються, коровай дожидаються. А в нашій печі золоті плечі, а срібні крила, щоб коровай гнетила. Рости короваю, ширше від Дунаю, а ближче від плота, а краще від злота. Благослови, мати, наш коровай сажати. Бог благословить. І ще раз. Бог благословить. І третій раз. Бог благословить. Благослови, може, і отець, і мати своє. Для того, щоб коровай сажати, ми жар вибираємо з печі. Вибираємо з печі, тако по печі розправляємо. І весь жар на окраїну, щоб коровай не пригорів. Піч у нас нагоріла хорошо, щоб було там аж світло, біло, не чорно. Якщо чорно, піч плохо нагоріла. А якщо світло, піч хорошо нагоріла. Наша піч вже готова приймати коровай. Благослови Боже, коровай сажати. Це коровай, щоб до гори наш ріс. Благослови Боже, і отець, і мати своє. Коровай розмаю, я тебе вбираю, то в рози, то в квіти, щоб любилися діти. Ми йдемо до гаю, ломити розмаю, на долю, на славу, нашому короваю. Ми весільний коровай калиною квітчали, аби наші молодих в церкві повінчали.